Хмельниччина продовжує бути тиловою областю. Нашим завданням від початку повномасштабного вторгнення було надати прихисток тисячам переселенців. Соціальний напрямок став ключовим у підтримці населення. Десятки рішень і проєктів дали змогу втримати економіку, аби упевнено крокувати до перемоги. Тож про це і не тільки сьогодні поговоримо із керівницею соціальної політики Хмельницького регіону та депутаткою Хмельницької обласної ради Світланою Павлишиною. Вітаю! Як змінилися соціальні потреби населення від початку повномасштабного вторгнення? Певна річ, що змінилося. Як змінилося все навколо нас, змінилося наше життя, наші правила, наш порядок життя, звичайно, змінилися і соціальні потреби. Ні, не подумайте, наша угода про соціальне партнерство між епіцентром агро і громадами залишилася. В цьому плані нічого не змінилося, але, безумовно, життя, війна, біда наша диктували свої умови і свої правила. Тому, безумовно, відійшли на другий план, нехай пробачать мені сьогодні мої рідні освітяни, десь, можливо, десь проблеми пов'язані з медичними гарантіями, забезпеченням медичних гарантій, можливо, навіть і якісь інфраструктурні там проекти, про які там мріяли собі здійснити наші громади. Звичайно, на перший план всі соціальні оці питання, вони були закриті потребами наших воїнів. Насамперед громади піклувалися про своїх односельчан, про своїх жителів громади, які потрапили на фронт. І тут ми старалися бути дуже адресними. Отож, можливо, освітяни обідяться, але є напрямок який? Є напрямок набагато важливіший. І коли ми працювали, наприклад, із певними потребами, вирішенням певних проблем, ми старалися із громадами бути максимально адресними. Тобто ми чітко знали, куди підуть там чи матеріали для будівництва бліндажів, чи там інших якихось потреб. Ми знали, куди підуть машини, автомобілі до там закупівлі, яких ми були причетні, чи будь-які інші проекти, ми старалися робити так, щоб ми знали, до кого вони приходять, в яку частину, до яких жителів громади, до яких наших пайовиків. Тому так було простіше і якісніше працювати. З якими потребами найчастіше зверталися саме жителі громади і чи вдалося, власне, їх вирішити? Дуже багато вдалося. Я думаю, що в цьому ми шукали навіть і собі якесь отаке піднесення, віру, це нам точно допомагало. Коли ми здійснювали менш вагомий проєкт, більш вагомий проєкт, але здійснювали, от тоді хотілося рухатися далі, тоді ставало легше, тоді приходила віра в те, що буде завтрашній день і обов'язково буде перемога. Крім того, що дуже багато допомагали зараз і власники епіцентру Олександр, Галина Гереги, це прийде час і про це буде окремо розмова, а сьогодні про це ніхто не говорить. Ми ще вирішили, що не просто підприємство, а всі працівники епіцентру Агро, зокрема нашого північного кластеру, ми щомісяця одноденний заробіток ми віддавали теж для потреб ЗСУ. Це було те, що можна придбати тільки от за донати, за готівку. Це машини на передову, це наші безпілотники, це тепловізори, це от якісь особливості там до форми, що хотіли там, і чи обмундирування, що на що були певні запити. От ми під ці конкретні запити і старалися виконувати завдання. Ну і звичайно, що по ходу це були величезні замовлення із продуктів харчування, із матеріалів, це були якесь медичне забезпечення. Все це нам вдалося реалізувати, я думаю, в тій мірі, наскільки це ми були спроможні, але це було так навіть більше, ніж 100%, тому що було з надривом, з почуттям і з величезним бажанням. Причому робили ми це дуже
знаєте, так, єдиному якомусь пориві. Якщо десь, можливо, я так оцінюю минулого року, де десь ми так старалися все задовільнити, те, що хотіла громада, пайовики, то в цього року це був єдиний отакий якийсь момент. Тобто десь ініціювали навіть там наші жителі, наші пайовики, наші власники земельних ділянок. Там, давайте ми зробимо проєкт там картопля для ЗСУ. Все, без проблем. Від нас була техніка, від нас були, можливо, якісь проплати, якісь мінеральні добрива. І це було в знаєте, от з таким настроєм, з таким бажанням, що ми самі от знаходили підзарядку від таких проєктів. Я знаю випадок про хлібопекарню, яку відродили. Звичайно, хлібопекарня, тому що от так весь час відома та хатинка пекаря, яка під Києвом, так? А у нас так от є от в нашому селі Грицівської громади, в селі Усянівка є отака теж хатинка пекаря. І пече там переселенець, чоловік, такий дуже смачнючий цей хліб. І це теж один із наших проєктів, дуже класний, який працює до цього часу. Ну, ще із таких проєктів, це, звичайно, допомога нашим переселенцям, які були із Харківщини, які були із Київської області, вони сьогодні вже повернулися, зате натомість маємо херсонців, і цей супровід у нас, він є постійно. Цими проблемами переймаємося весь час. Це наші щоденні такі турботи, ми вже до них звикли, вже не називаємо це проектами, а просто нашою щоденною роботою. Яких основних принципів дотримується північний кластер «Епіцентр Агро» у саме воєнні часи, які саме процеси робочі відбуваються? Знаєте, мабуть, треба сказати, що основний був посил, такий меседж, якщо хочете, бажання не зрадити всім принципам, які були до цього часу. Не зупинитися в жодному випадку, не дивлячись ні на жодні труднощі, на отой шквал, знаєте, от таких криз, які, здається, наздоганяли одна другу, тому що так почався рік. Пам'ятаємо, паливна криза – це якраз посівна. Тоді неможливість придбати мінеральних добрив. Тоді почалися у нас уже оці проблеми із нашою енергосистемою. Здавалося, все долаємо, все маємо здолати. Тут уже неможливість продати так, як потрібно, збіжжя. А це, звичайно, що дуже великі в нас такі зобов'язання перед нашими пайовиками. І ми мусимо дотримуватися наших принципів чесної з ними співпраці. Інакше як рухатися? Навіть в часи війни, так, є розуміння, є от прагнення зачекати, зрозуміти, але мають бути чесні взаємовідносини. Ну, для пайовика зараз основне – це отримати орендну ті кошти, плату, звичайно. І не відчути от цих перебоїв, які відбуваються в самому холдингу. Звичайно, я не можу сказати, що, давайте будемо чесними, не можемо ми робити сьогодні вигляд, що всі ці кризи, от вони нас обійшли. Ні, у нас так само сьогодні фронт. І я не можу сьогодні там говорити, що все в нас чудово, коли буквально в ці хвилини наші виробничники ще в полі. Так, зараз продовжуються жнива. Жнива зі снігом. Жнива от з таким смалким вітром морозним, але ми мусимо зібрати збіжжя. Ми знаємо, що непростий був і вересень місяць, він був дуже такий дощовий, тому є однозначно проблеми. Але весь колектив північного кластеру і взагалі епіцентру Агро працюють сьогодні, ну, десь на межі надможливостей, і ніхто не рахується ні з зусиллями, ні з часом. Є одне завдання – якщо на початку посівної було не зупинитися, сьогодні основне – закінчити жнива, продати збіжжя, розрахуватися з пайовиками. Це принципи, які не можна зрадити. Ми чітко собі у цьому даємо відповідь. Якщо ж ситуація буде продовжуватися ось такою нестабільною, чи є передбачені якісь місця для сховку зібраного зерна зараз і решти культур? Дякую. Таке дуже класне питання. Дійсно,
Напевно, що не просто ми вижили завдяки, а ми ще й всупереч всьому розвивалися, як кластер, як виробництво сільське, господарське. І оці проблеми змусили нас думати про те, де ж буде збіжжя. Тому, ну, в першу чергу, це, звичайно, що рішення власника, звичайно, це в першу чергу наших керівників центрального офісу, рішення, бачення такого стратегічного вирішення. За цей рік збудовано тільки на північному кластері два величезних елеватори. Елеваторне господарство – це в Чотирбоках і у самій Шепетівці. От здавалося так, уже завершується будівництво, уже все має налагоджуватися. Так, інша проблема, тому що потрібно придбати надпотужні генератори, тому що сьогодні ми бачимо, що неможливо працювати із такими перебоями подачі електроенергії, тому є наступний виклик, будемо його долати. Чи надавали допомогу силам оборони, ЗСУ? Як в цьому напрямку працювали? Так, як я вже сказала, у нас дуже багато таких проєктів, вони в нас, можна сказати, так, знаєте, на всіх рівнях йдуть. І на рівні власників, це, ну, такі мега-дорогі проєкти, вони державного такого значення. На нашому рівні теж є свої проєкти, вони від таких, знаєте, можливо, тому що це сьогодні всі роблять, всі сьогодні донатять і всі допомагають нашим хлопцям і на війні. Ну, тому це проекти від того, що ми збираємо, наприклад, і ті самі миколайчики, чи там паски пекли, чи там якісь смаколики хлопцям, тому що хочемо, щоб вони відчули тепло і нашу турботу. І обов'язково там записочками «поверни баночку», то десь із теплом ми робили їм і такі на виробництві енергетичні батончики, і закрутки. Ми і харчували так нашу Шепетівську тероборону. Звичайно, це допомога такими різними матеріалами, все, що в нас просили, тому що в нас так по-сусідськи знаходиться 12-те містечко у Шепетівці. Ми так, знаєте, вже по-сусідськи допомагаємо і знаємо їхні проблеми. Це і допомога генераторами, бензопилами, те, що я вже говорила, замовляли самі наші хлопці-захисники, що треба було адресно. Комусь це потрібно було тепловізор, комусь навпаки якесь обмундирування. Ну, щоб ви розуміли, ми і працювали, і дістали, і відправили на фронт і Старлінки, на нашому рахунку 7 автомобілів, які ми теж відправили на фронт. Тобто, ну, я сьогодні горда за всіх працівників епіцентру Агро, за всіх, хто допомагав нам у цій справі, а ми, в свою чергу, теж підключалися під якісь проекти, які робила чи міська Шепетівська рада, чи наші громади. Ми старалися абсолютно бути скрізь із людьми. Мені цікаво, волонтерство, воно було лише в межах компанії, чи, можливо, була якась підтримка саме від держави? Чи була така співпраця? Я, мабуть, отут згадаю те, що буквально так найсвіжіше. Ми давно вже працюємо із такою громадською організацією «Сходинки до успіху». Це «Діти сонця». Людмила Наумець, вона якби очолює цю громадську організацію. Це вже 3 роки, як ми співпрацюємо. У нас теж були різні заходи, різні проекти, різноплани. Ми просто допомагали одне одному під час ковіду, приносили там і ліки, і якісь продуктові набори, тому що, самі розумієте, це от такі сім'ї і діти, які вже, можливо, і дорослі, можливо, їм вже по 23 роки, але вони діти. Вони діти, вони сонячні, вони теплі. І сьогодні вони все-таки завдяки Людмилі в першу чергу взяли участь і така програма, вона ініційована нашим Міністерством економіки, наче підтримки бізнесу.
Вони написали проєкт, і до них зателефонувала сама міністерка, тому що вибрано їхній проєкт з-поміж інших. Вони сьогодні вже пройшли там всі затвердження, вони вже отримали сьогодні фінансування. Тобто мова йде про створення кав'ярні. Кав'ярні – умова цієї програми – створення робочих місць. Так от, у цій кав'ярні буде працювати наші сонячні діти, тому, можливо, наступне інтерв'ю ми запишемо з вами, Оксано, і там. І от ми теж долучилися до допомоги. На виконкомі міської ради було виділено місце, сьогодні там уже йдуть облаштувальні такі роботи, і ми теж допомогли їм в облаштуванні цієї кав'ярні. Крім соціальної роботи в регіоні, ви також є депутаткою Хмельницької обласної ради. Як, власне, змінилося ваше депутатське життя у цей воєнний час? Оксана, може, скажу, не популярно зовсім річ. Депутатство, ну, в обласній раді десь, можливо, десь відійшло трішечки. Насамперед, це була, от, мабуть, більше безпосередня робота із виборцями на місці. Мабуть, і мої інші колеги, ми навіть рідше стали бачитися з колегами з обласної ради. Ми скучаємо одне за одною, раді кожній зустрічі і кожній нагоді. Але, ну, життя диктує. Сьогодні, ну, погодьтесь, не на часі, от, можливо, такі там проекти, звіти, програми, стратегії. Ну, от, чесно, сьогодні десь насамперед виходять, коли є конкретна проблема, і ти бачиш, що ти можеш її допомогти, вирішити. Не тільки там фінансово, а десь комунікацією, десь, можливо, якимись іншими. Там допомога в зверненнях і так далі до інстанцій, то ти включаєшся в таку роботу. Все, всьому свій час. Ми обов'язково переможемо, обов'язково напишемо найкращі стратегії, найуспішніші стратегії. І точно позбудемося всього бюрократизму, тому що ми сьогодні відчули, що немає часу на якісь зволікання, на якісь нерозумні чвари. Все має рухатися швидко, злагоджено. Часу у нас на те, щоб відбудуватися і здивувати весь світ, досить мало. Всьому свій час. Якщо підсумовувати наше інтерв'ю, то хотілося б дізнатися, які все ж таки плани в «Епіцентр Агро» на 2023 рік. Чим будете допомагати, дивувати далі наших краян? Хотілося б, і думаю, що точно будемо здивовані. Сьогодні так от прийнято казати, що будуть гарні новини. Ну, сподіваюся, що і від «Епіцентру Агро» будуть гарні новини і на 23-й рік. Впевнена, це буде наш вклад в розквіт і в перемогу. Дуже хочеться, щоб це от було саме створення нових робочих місць. Щоб це от після тріумфу, після перемоги, коли, адже багато і наших хлопців з виробництва сьогодні, моїх колег, там сьогодні в окопах, холодних, мокрих, але ви не повірите, вони звідти телефонують і переживають, якої якості зерно, чи правильно ми там здали якісь там відомості про земельний банк. Вони хочуть жити отакими проблемами, тому ми не можемо їх підвести сьогодні і точно будемо робити все для того, щоб був розквіт, був достаток і взагалі настала епоха героїчного українського народу. Дякую. Нагадаю, ми спілкувалися із депутаткою обласної ради та керівницею соціальної політики у Хмельницькому регіоні Світланою Павлишиною. Сподіваємося, що усі плани на 2023 рік обов'язково здійсняться.